дивитись гру «Слова і не тільки». Знаєте, у нас сьогодні знову все буде не як завжди. Зрештою, з того, що як завжди, буде лише тільки Ірина Славінська і ваш покірний слуга Віталій Гайдукевич. А, ще два дивани. Все інше буде не як завжди. Ні, ну ще як завжди у нас в гостях людина мистецтва, письменник Сергій Жадан, але він не буде читати своїх текстів, отака капризура. Замість цього він буде співати разом з гуртом «Собака в космосі». Прямо зараз ми побачимо унікальну телепрем'єру нового альбому «Зброя пролетаріату». І замість слів я пропоную послухати трохи музики, вони тут зовсім поруч. Маестри, вам слово. Доброго вечора. Ну, я все-таки буду читати свій текст, тому що це складно назвати співом. Ми вам представимо наш новий альбом, який називається «Зброя пролетаріату», і перша композиція, з якого, власне, цей альбом і почався. Радіо Харків. Початку і кінця, лиця, серця і робочі місця. Твої антени і метрополітени, окремі частини єдиної системи. Твої кордони та береги, твої вороги і твої борги. Всі капітали, робочі квартали, те, про що тебе не питали. Всіх, хто тримався, всіх, хто відмучився, для тих, хто не здався, і тих, хто не сучився, всіх насторожених, але не переможених, для всіх своїх і для кожного зворотних, комбайних парків, ламаних карків, твоя пропаганда радіохарків. Кожного разу, все відразу, збирай сигнали точного часу. Вони контролюють твої маршрути, твої катапульти і парашути. Їхня турбота відгонить плювати, це те, що вони називають свободою. Потім, коли вони знайдуть ключі, коли тебе плескатимуть по плечі, коли заспокоєні перепакують, подумай, за скільки тебе купують. Політика, фонтова патетика і аналітика, партійне бабло і президентське табло. Але хто не говорить, що нас не було? Радіо нашої взаємодії, рихлої надії та хітаркії, спільних протестів і різних прошарків. Слухай, як дихає радіо Харків! Сергій Жадан, «Собака в космосі». Дякую. Дякую. Вау. Фух. Ви собі цю красу можна буде і на завтра послухати на концерті в рамках книжкового арсеналу, але ми про це поговоримо потім. Я слухала і думала ось про що. Коли я читала більш раннього Сергія Жадана, там не було так багато соціального протесту. Що ж сталося з Сергієм Жаданом, що він почав писати ось таку соціальну музику? Ні, ну я, наскільки себе пам'ятаю, завжди писав на подібні теми. Тому просто воно не виходило... не знаходила якогось такого концентрованого виходу. Ну, а що сталося? Ну, тобто, чому конкретний цей протест? Змінюється життя, змінюється країна, в якій ми живемо, змінюється наше ставлення, рівень нашого опору, концентрація нашої злості і ненависті до того, що навколо нас відбувається. Тому нам взагалі здається, що рок-н-рол сучасний втратив свій соціальний нерв, що наші рокери перетворилися або на богошукачів, або на якихось гламурних персонажів, і натомість втратили цей дух вулиці. От ми намагаємося цей дух вулиці повернути. Ми взагалі плануємо, що коли в Україні почнеться чергова революція, то наші пісні будуть виконувати українські демонстранти на вулицях Луганська і Донецька. Ого. Такі слова мені бальзам на душу про те, що рок-н-рол втратив соціальну функцію, зрештою громадянський фактор хтось має повертати на сцену. Ми минулу програму про це говорили весь час так, з Леньом ми говорили власне про це і... Ну, Леню мудрий чоловік, він знає, що говорить. Ну, і приємно, що не тільки він один про це говорить, але, Сергію, що я хотів заакцентувати, можливо, якщо був, то що це був за момент, що це була за ситуація, коли ви зрозуміли, треба
більше. Треба вийти і заспівати зі сцени. Був якийсь зламний фактор, який був останньою краплею? Ні, була скоріше перша крапля. Я пам'ятаю події осені 2004 року, коли люди, які були на майданах і вулицях, потребували голосу музики та музикантів. І насправді тоді такої музики дуже не вистачало. Я дуже добре пам'ятаю цей момент, коли просто не було чого слухати, що би відповідало тому моменту і тому рівню якоїсь соціальної напруги, соціального піднесення. Тобто це почалось не зараз, це почалось не в 2010 році? Це триває, триває досить давно. Так. Але слухай, це альбом «Зброя пролетаріату» починається таким інтро, де є дуже смішний рядок про те, що ви співаєте соціальну музику, але чомусь зали порожні. Так що ця музика не доходить до свого слухача, чи немає потреби? Як це парадокс? Я думаю, пояснити? Потреба є, просто слухач про це ще не знає. Слухач не усвідомлює свої потреби. Слухача треба добиватися, треба пробиватися до нього, тому що насправді сучасний інформаційний простір, особливо в Україні, побудований таким чином, що ми всі знаходимося в якомусь вакуумі. Та? Ніхто не знає, що відбувається в країні. Немає якихось горизонтальних зв'язків, ніхто не знає, що відбувається навіть його місті. Тому що, скажімо, от ми з Харкова, та в Харкові надзвичайно цікава і потужна музична сцена. В Харкові надзвичайно велика кількість цікавих, талановитих, розумних, креативних людей, які щось роблять. Але назовні є лише провладні телеканали, де показують якусь кінохроніку зразка 79-го року. Та і власне про це йдеться, що люди є, слухачі є, потрібно лише до них достукатися. Ну, але це відбулося, бо ви ж альбом виклали у вільному доступі в мережі. Це ж не пірати виклали, це ви самі так зробили? Це ми, так. Це наш такий свідомий крок. Ми вирішили відразу злити це в інтернет для того, щоб люди слухали, приходили на наші концерти, вже знаючи слова. Тобто ми ж це робимо не для того, щоб заробити бабла. Бабки ми заробляємо на корпоративах, граючи музику у шансон. І Мурочку треба, так? Був би тут замгенпрокурора, він би сказав, а Мурку може? Він би нам підіграв, я думаю. Гаразд, давайте в такому, дуже багато роїться питань у голові, але у нас є одна хвилина, тому спробую бути лаконічним, як постріл. Так що, музика переважила літературу? Ні, в жодному разі. Це паралельні речі. Одна частина не переважає іншу. Просто це речі, які гармонійно узгоджуються. Насправді, ну я ж і в літературі пишу щось подібне тепер. Так чи інакше, соціальна тема, вона мені видається зараз дуже актуальною, дуже важливою. Ми не ставимо крапку, ми навіть не ставимо три крапки, ми ставимо кому, тому що одразу після реклами Сергій Жидан буде в зручнішому більше, ну, для нас з Іриною антуражі тут на цих живий. Диванах. Справді, не в будь-якому разі не перемикайте ваші телевізори, тому що далі буде ще цікавіше, ну і музика так само буде. Ми знову сюди повернулися, і тепер навколо нас собаки в космосі, Сергій Жадан. І ми продовжуємо говорити про те, про що тільки почали. Я тільки нагадаю, що взагалі зараз у Києві продовжується найбільша культурна і книжкова подія цього тижня – книжковий арсенал у мистецькому арсеналі. І саме там сьогодні відбулася розмова Сергія Жадана із Іриною Карпою в рамках проєкту «Обмін речовини». Саме там завтра о 21-й годині буде концерт Сергія Жадана і собак у космосі з презентацією альбому «Зброя пролетаріату». І, до речі, що там буде? На цьому концерті. Що ми почуємо? Ви почуєте як нові речі, так і старі речі. Ми фактично відіграємо наші композиції з нового альбому, а також старі, давно улюблені слухачами речі. А крім того, собаки зіграють свої композиції для їхніх фанатів, яких давно дратує наша спільна творчість. Ти думаєш, ми спробуємо задовільнити всіх. Я думаю, це буде дуже драйвово. Тому запрошую всіх, хто має можливість завтра прийти. То все одно переважаючим фактором завтра, я так розумію, все одно буде громадянський фактор в текстах, правда? Ну, безперечно, так. Тому що це все-таки презентація альбому, він виходить у вигляді диску, для нас це подія, ми його довго записували, довго готували, ми цього разу вирішили обійтися без якихось спонсорів, робимо все власними силами, нас підтримали наші друзі. До речі, рідкість сьогодні, бо останнім часом. Арт-поле. Так. І тому для нас дуже важливо все це презентувати для української публіки. У мене є ідіотське запитання, чому зброя про лотеріату. Що це за реверанс? А ми зараз вам виконаємо нашу композицію, яка так і називається. Ну, власне, де вона? Я бачу, у вас в руках нема. Та, а ми ще не бачили, ми диску ще не бачили.
Ні, мається на увазі, що за класиком марксизму, ленінізму, пролетаріату. У нас вийшов такий руківка. У нас вийшов такий лівацький альбом, він анархокомуністичний, ну, відповідно, там багато якоїсь лівої символіки, цитати з класики марксизму, ленінізму, і ми вийшли так от назвати, знову ж таки, посилаючися на відомі, давно відомі джерела. Ну, це світогляд чи це така фішечка для якоїсь епатажності там дресування? Зараз Петро Симоненко завмер біля телевізора. Власне, і чекає, ми давно активно махаємо руками, коли бачимо кортеж Петра Симоненка, який приїздить по Харкову. Так, він на нас не звертає увагу. Для нас взагалі кумири наші московська група «Корозія металу», яка свого часу підтримувала Зюганова на виборах. Ми би теж задоволенням підтримали, звичайно, Петра Миколаївича, тим більше така можливість покататися на його мерседесі, хоч раз заради цього варто продатися. А може він у своєму маєтку на дворі вам би зробив сцену, корпоратив який-небудь. Зараз в мізках людей, які не мають почуття гумору, апокаліпсис почнеться. Я думаю, що у людей, в яких немає почуття гумору, у них і мізки немає. Тому нічого страшного. Як людина, яка ще досі не дійшла до Арсеналу, а невже справді буде тільки музичний фактор? Якісь письменницькі речі Жадан презентує? Чи ось, я так, тільки концерт? Сьогоднішній обмін речовини з Карпою, годинний діалог. Завтра на презентації буде лише наша пісенно-музична творчість. Гаразд. Тоді що? Ми переходимо до пісенно-музичної творчості? Я хочу почути про зброю пролетаріату, а потім договоримо. Слухай, ну це ж не програма на замовлення, нехай музиканти обирають. Зараз ми виконаємо зброю пролетаріату, ти все почуєш і зрозумієш, і зробиш виставки. Тоді к станку. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Отже, зброя пролетаріату. Повідники пекарень, фабрик, майстерень, заводська шпана з привокзальних поселень, аборигени вулиць, кварталів і спальників, гроза начальників і комунальників, вантажники з ринків, прибиральники станцій, корейці, в'єтнамці та африканці. Кожен, хто працює до сьомого поту, давай, пролетар, кінчай роботу! Виявляє транші бюджети, система робить сподихання телесюжети, вербує активістів, продає нерухомість, система – це орган, що заміщує сонце, депутати, мандати, ювілейні дати, система – це можливість ні за що не відповідати, єдине, що має над системою владу – це булижник, зброя пролетаріату! Прийшла тобі нормального директора, чесного ректора чи податкового інспектора. Нікого не цікавлять твої завали і стреси, приступи агресії чи сезонні депресії. Нікого не хвилює, як ти повернеш кредити, разі чого тебе можна буде засудити і посадити. Нікого не турбують твої потреби, тому давай, браток, все залежить від тебе. Готуй революцію, лишай аудиторію, виходь на вулицю. Чи історії, готуй революцію, лишай аудиторію, виходь на вулицю. Чи історії, готуй революцію, лишай аудиторію, виходь на вулицю. Чи історії, готуй революцію, лишай аудиторію, виходь. Чи історії, готуй революцію, лишай аудиторію, виходь на вулицю. Чи історії, готуй революцію, лишай аудиторію. We'll be right back.
Сергій Жадан та собаки в космосі в цій студії творять те, що можна назвати культурний дебош. Вам на радість, нам на втіху. До розмови. Один нюанс, який я хотів запитати, в мене крутиться в голові, от як той хробачок з самого початку. Якою мовою треба звертатись до сходу України? Не в сенсі там російсько-українська, китайська, японська. Образною мовою. Образною. Якими меседжами треба звертатись до сходу України? Бо тут, в центрі, і тим більше на заході, є чіткий стереотип, що це безпросвітний совок, до якого догрюкатись взагалі нереально. Мені здається, що совка вистачає як на сході, так і на заході. Просто там совок трішки інакше виглядає, але всередині це той самий совок. Нашим це опитування підтверджують. Я недавно бачила цифри, що в Україні дуже багато українців вважають себе громадянами колишнього СРСР. Так, ну, кожен десятий. Це трагічно на 21-му році незалежності, але якою мовою, якими меседжами? Можливо, хтось вважає себе громадянином радянського чи людиною, причетною до Радянського Союзу, не стільки політично, ідеологічно, стільки там за часом народження. Якою мовою? Ну, очевидно, не мовою ультиматумів, не мовою якихось категоричних вимог і не мовою якогось диктату. Але коли ти говориш, виходь на вулиці, готуй революцію, це теж своєрідний ультиматум і заклик до чогось? Ні, я це заклик, але ж я завжди лишаю можливість не вийти на вулицю. Чим більшість людей користується? Коли ти говориш революція, що ти маєш на увазі? Я маю на увазі базову зміну якихось суспільних функцій, соціальних функцій, тобто системні зміни. Насильницьке, не насильницьке? Це провокаційне питання. Ну так я ж тому його і ставлю. Ми чекаємо на провокаційну відповідь. Я, власне, вважаю, що революція, яка користується якимись напівмірами, яка користується якимись компромісами, приречена на поразку. А як же ж там братня кров, яка буде литися? Ну, я не закликаю проливати братню кров. І кров ворогів теж не закликаю. Тим більше поняття ворога, ну, взагалі в українських умовах доволі розмите. Знову ж таки, якась така річ, яку, мені здається, потрібно переглянути. Але разом із тим, можливо, я помиляюсь. Я бачу обличчя, хлопці всі молоді. Вони просто добре зберегли. Кріотерапія. Тертікниші. Але все одно, зараз доводиться дуже багато чути таких думок саме від молоді. Бо є певний прошарок молоді, політично активний, громадянсько активний, який хоче змін на краще, а набагато більший прошарок тих, хто каже, ну слухайте, вони всі уроди, вони всі трутні, і те, що ми будемо сіпатись в бік якихось своїх виборів, сіпатись в бік того, щоб проголошувати свої якісь громадянські меседжі, це нічого не дасть, тому народ, ми будемо просто існувати альтернативно в паралельному просторі. А внутрішні ви собі еміграції, там, як багато митців зараз. Так, а ви десь там, речі, на Грушевського, там на Печерських пагорбах, робіть, що хочете. Ви відчуваєте це? Якщо так, відчуваєте, то тоді ваша вся поезія, вона мимо. Ну, не вся, я сподіваюся, і не зовсім мимо. Да, безперечно, що для більшості громадян цієї країни, в тому числі молодих людей, всі ці речі мало цікаві, мало важливі. Але є ото якийсь мінімум більш активних, та, які хочуть щось змінити в цій країні. От ми, власне, розраховуємо на їхню увагу і на їхнє розуміння. Завжди, ти ж розумієш, що так чи інакше, ти не зможеш сподобатися всім, і ми не ставимо собі це за мету. Але ми шукаємо тих людей, які справді нас розуміють, які нас відчувають, які відчувають якісь речі, які ми їм говоримо. Тому ми на них і орієнтуємося. Що має статися в країні, щоб ця ситуація змінилася? Та країна має змінитися. Я насправді не знаю. Я часто чую це питання, що має статися. Ну, його тобі ставлять не випадково, адже дивися, зараз так багато письменників, знаючи, що політика нинішня – це зло і доволі хибна система, кажуть, окей, це зло, але я туди йду творити добро. Насправді, от знову ж таки, повертаючись, мене часто про це питають, що має статися, я не знаю. Я думаю, що нічого не може статися, або має статися щось жахливе. І добре було б, звичайно, щоб це жахливе не ставалося, а щоб, скажімо, суспільство якось усвідомило проблеми, які перед нами стоять, до того, як щось станеться. Доки є можливість вирішити це без братньої крові. А ти можеш допомогти своїми піснями це усвідомити? Ну, взагалі, от, є оцей пафос просвітницький у тому, ні, що у нас ви робите? Ні, пафосу просвітницького, але... А який є пафос? А бажання. Да, у нас взагалі пафосу, не можна пафос, ні. Ні, ну, є інші смисли. Ми прості, ми з народу. Це не пафос, а скоріше бажання бути зрозумілим, бажання бути почутими. Ну, тобто, те, що ти співаєш, ти сили намагаєшся це якось донести до людей, щоб там прокиньтеся, брати і сестри, схаменіться, люди добрі.
і так далі. Ну, можливо, не з такими інтонаціями, але ну да, безперечно, так. Мені було б набагато комфортніше, якби, скажімо, люди, з якими я їжу у вагонах метрополітена, поділяли мої погляди на це життя. А що має статися, щоб Сергій Жадан сказав: та пішли ви, як Микола Азаров? Коли ви б зрозуміли, що ваша робота на сцені, ваша робота там з літерами в літературі, вона цій країні, цим людям не потрібна. Коефіцієнт корисної дії дорівнює, там, наближається до нуля. Віталь, ну ми ж все-таки не болванки робимо, який коефіцієнт корисний. Я не знаю, що має статися. Насправді, і навіть якщо завтра на презентацію ніхто не прийде, та нам якось все одно, ми отримуємо свій гонорар і будемо далі працювати. Ні, я жартую, а мова... Ні, прийде. Я коли купувала квитки, бачила на схемці залу, що майже всі вже місця були червоненькі. Ну, я до того веду, що ну, насправді ми ж це не робимо з урахуванням того, що завтра в нас буде армія шанувальників. Ми ж не для цього, працюємо. Тому що має статися? Не в тому сенсі. От в громадянському сенсі. От що має статися, коли ви зрозумієте, що ця країна приречена, вона, це країна критична міра лохів? А, наприклад, там монарх Янукович, влада передається. Мені здається, чим критичніша міра, тим чим гірша ситуація в країні, ну тим активніше потрібно щось робити і потрібно якось цю ситуацію виправляти. Що краще, то гірше. А що краще? Ну і чим буде покращувати ситуація, тим якось можна бути більш спокійним і відійти в бік, і зайнятися написанням яких-небудь опер, якої-небудь романтичної музики, яких-небудь сонат. Тим більше у нас хлопці-музиканти універсали, та я думаю, що їм це вдасться. Поки що ми граємо панк. Гаразд. Тоді треба ще раз пограти панк, я думаю. Так, фінальна музична крапка, після котрої будуть фінальні слова. Давайте знову. А, отже, зараз ми виконуємо композицію, яка називається «Завод Шевченка». Це, власне, принцип публіцистичний. Зранку в газеті, ввечері в куплеті. Пісня присвячена губернатору Харківської області Михайлу Дубкіну. І вона пов'язана з ситуацією, яка склалася на Харківському заводі Шевченка пару років тому, коли були масові виступи робітників цього підприємства. Я працюю на заводі Шевченка. Ми фігачимо різні прибори для раку на Лівії. Мене тато з Донбасу і мама Чеченка. Такий собі інтернаціонал по маминій лінії. Але ось уже два роки я не бачу зарплати. Так ніби мене тримають за останню лошару. І тому хочеться звернутися до органів влади. Ребят, ні, ну що я, горбатий? Працювати на шару, а? Що за гон? Міша, де бабки? Міша, що загон, Міша, де бабки. Таке враження, що в принципі завод Шевченка – це якийсь символ України. Бо з такою ж самою римою можна сказати: Вітя, що загон, Україна, ні шапки. Ну, Коля, що загон. Так, що я горбатий роботи на шару, зрештою. От, Коля, що загон і так далі. Нам здалося, що це хороша метафора, завод Шевченка. Що це поєднує якийсь такий індустріальний схід, та, завод. І Шевченко, як ніби такий символ України.
Хоча Шевченко теж ніби не західняк. Ну, власне, це якась така річ, яка нас усіх поєднує. Аж хотілося запитати, як ти ставишся до Тараса Григоровича Шевченка? Я ставлюся з повагою. Я, як професійний філолог, ставлюся до нього з повагою, без пієтету, але я думаю, що до поетів не треба ставитися з пієтету. На те вони і поетів. Значно гірше я ставлюся до його однофамільця. Всім відомо. Той, який в політику, той, зі який спорту корейшов. Якщо повернутися до того, з чого ми розпочали, про потребу в Україні громадянської лірики, знову версія, здається, ми саме цього аспекту ще не торкалися. Здається, не торкалися. А чому не йдуть в громадянську лірику зараз наші рокери? Ну, взагалі, у нас і року, як такого, здається, нема. Ну, і поети в громадянську лірику не прямо також ломляться. Чому не йдуть рокери, я, чесно кажучи, не знаю, я не розумію. Тому що, мені здається, вони, можливо, їм це не цікаво. Ну, в Росії, зрештою, до цього прийшов шляхом еволюції Шевчук. Ну, чому прийшов? Він звідти не виходив. Він як починав як громадський поет. Ну, він жорстко. Він розпочинав як громадський такий рупор, а прийшов жорстка контра до Путіна. Ну, так. Насправді, мені здається, ситуація в російсько-українському році в цьому плані мало чим різниця. Хоча в Росії є свої групи, які грають, скажімо, там, політичний рок, скажімо, лівий чи правий, в них все-таки всіх цих ніж більше, та і субкультур більше. А в Україні дуже дивна ситуація, коли люди, до яких прислуховуються, люди, на яких орієнтуються, які мають аудиторію, фактично закриваються якоюсь стіною і співають про якісь. Про якісь ці торжеві соплі своїх якихось марень, своїх якихось рефлексій і так далі. Ну це оця внутрішня еміграція, про яку може сьогодні згадувати. Можливо, так. Можливо, це страх, можливо, це бажання не висовуватись, верніше, не бажання висовуватись. Можливо, це бажання все-таки потрапити в якусь кон'юнктуру, і це якісь марні сподівання на те, що якщо ти будеш співати про любов, умовно кажучи, про любов, то ти все-таки не будеш справляти якоїсь небезпеки і матимеш шляхи, скажімо, до радіоефірів, до телеефірів. Але, мені здається, все це доволі наївні такі сподівання. Традиційна чапка завершення нашої програми – це наш з Іриною висновок «Отже», але давай надамо славу і слово Сергію Жаданову. Зробити «Отже». Бо наше «Отже» зрозуміло, квитки є, завтра концерт, що тут можна говорити? А громадянське «Отже», бо з нашої розмови в мене, я песиміст за нашим розподілом ролей. Я зрозумів, так. Я так зрозумів, що все погано. Пропало все. Все погано, але ще не все втрачено. Далеко не все втрачено, ще все можна виправити. І отже, потрібно не боятися висловлювати свої погляди, відстоювати свою позицію і залишатися самим собою. Головне – відсутність страху і максимум віри в свою силу і силу своїх співгромадян. Дякую. Ну що, вірте в себе, а ми будемо прощатися. Собаки в космосі, Сергій Жадан, Ірина Славінська, ваш покірний слуга Віталій Гайдукевич. Все це гра в слова і не тільки, яка буде мати своє продовження наступної суботи. Тримайтеся. Thank you.